На Львівщині реалізують 10 нових проєктів за кошти Євросоюзу, які перемогли в програмі транскордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна-2014-2020 роки». Зорієнтовані на розвиток туризму в Карпатському регіоні, релігійного виховання молоді та забезпечення пам'яток історико-культурної спадщини. Серед переможців є і Підкам'янський монастир. Саме з цього приводу нещодавно відбулися громадські слухання щодо реалізації у Бродівському районі проекту «Транскордонний паломницький маршрут як інструмент промоції спільної історико-культурної спадщини в українсько-польському прикордонні». Як розповіла виконавча директорка Асоціації органів місцевого самоврядування «Єврорегіон Карпати-Україна» Галина Литвин, задля реалізації проєктів відібрали найкращі перлини у всьому українсько-білорусько-польському кордоні, щоб їх удосконалити та зробити доступними. Українська сторона вже розробила проєктно-кошторисну документацію і вже пройшла експертизу. До слова, усі транскордонні проєкти, що фінансуються з ЄС, передбачають залучення власних коштів у сумі як мінімум 10%. Зі слів Галини Литвин, бюджет інвестицій у Підкам'яні – 24 мільйони гривень. Ми маємо чітке зобов'язання, яке на нас накладає Європейський Союз в рамках підписання угоди. 7 років після завершення інвестиції цільовість використання тої інвестиції не може змінитися. Тобто вежа монастиря відреконструйована, значить вона має залишитися у власності балансоутримувача відповідно, і вона має відповідати тим цінам, для якої ми її реконструювали. Тобто існувати як паломницький там об'єкт. Так? На сам кінець я хочу наголосити на двох аспектах. По-перше, джерел фінансування, і це може підтвердити, мабуть, і пан Олег, депутат обласної ради, і пані Оксана, директор департаменту, в таких розмірах на фінансування таких об'єктів в Україні немає в принципі. То де б ми не шукали. І тому Підкам'янський монастир має унікальний шанс, якого він не мав до того часу, і навряд чи в сучасних українських умовах він буде мати, для того, щоб відновити вежу монастиря. По-друге, до всіх проєктів, які реалізовуються в Україні, є зараз дуже велика увага через провал реалізації проєктів Державною митною службою, коли наші митники повертають 30 мільйонів євро назад. Тому тут буде дуже багато уваги приковано, дуже багато перевірок щодо того, чи правильно використовуються кошти, чи вчасно вони використовуються, чи належно вони використовуються. І я сподіваюся, що той проєкт не стане проєктом Державної митної служби, що він стане справді позитивним прикладом того, як об'єднанням зусиль різних рівнів влади вдасться відновити цей унікальний об'єкт. Як зазначила Галина Литвин, у проєкті передбачено такий механізм, як і наглядова рада. Це буде тіло, яке буде моніторити реалізацію проєкту. І в нас в проєкті записано, що представники релігійної громади входять в склад наглядової ради. Це тіло, яке збирається раз на квартал і колегіально моніторить реалізацію інвестицій. Тобто навіть без пропозиції власне релігійної громади ми все одно це врахували, тому що ми розуміємо, що рухатися далі без врахування цієї позиції ми не зможемо. Кожен проект має як мінімум двох партнерів. Якщо говорити про підкам'янський проект «Паломницький маршрут», то їх є двоє – два на території Польщі та два в Україні. Відповідно, кожна сторона відповідає за організацію свого проекту, пояснила Галина Литвин. Транскордонний паломницький маршрут, за словами пані Галини, має стати інструментом промоції спільної історико-культурної спадщини в українсько-польському прикордоні. В Підкам'яні планують зробити 3D-візуалізацію, QR-код пам'яток, щоб люди змогли набагато легше і швидше отримати доступ до об'єктів монастиря. За 2 роки мають реалізувати кошти та відреконструювати вежу монастиря, облаштувати навколишню територію, систему пожежної сигналізації та інше. Як зазначила очільник департаменту архітектури та містобудування Оксана Ткачук, монастир перебуває у них на балансі із 2009 року. Взагалі з 2009 по 17 рік 5,5 мільйона гривень вкладено в реставрацію дзвіниці. І на сьогоднішній день є відреставровано несучі стіни дзвіниці до відмітки 26 метрів. Тому що вся висота – це є 56 метрів, значить до 26 метрів є вже зроблена реставрація. Відновлено купол, покрито міддю. На верхівку куполу дзвіниці встановлено копії 4 елементів. Це сфера, зірка, корона і хрест. Вони тоді були зняті.
От оригінали зберігаються в оця Андрія, ви знаєте, а зараз стоять копії. Також змонтовано новий грозозахист і нижні яруси дзвіниці відреставровані покриті міддю. Це є те, що зроблено зараз. Коли оцей проект «Паломницький маршрут», коли він переміг, значить, ми зараз з попередніми виконавцями розірвали цю угоду, тому що зараз воно піде вже на міжнародний тендер і в нас буде вже, так би мовити, новий виконавець. Каменем спотиканням під час обговорення стало питання належного оформлення земельної документації, адже минулого року відбулися зміни у законодавстві. Оскільки на момент, коли починався проект, ця будівля дзвіниці не була ні за ким зареєстрована. Тобто вона фактично перебувала на балансі департаменту архітектури, але права власності документа, який підтверджував власність, не було. В зв'язку з тим було прийнято це рішення. Відповідно, тепер що стосується земельних ділянок, оскільки обласна рада є власником дзвіниці, і згідно проекту передбачено облаштування території, ви бачите зараз, що там має бути, під це якраз цим проектом рішення відводиться 0,7 гектара землі для облаштування того. Хто є власником нерухомого майна, той фактично має бути власником земельних ділянок. Свої думки та запитання висловила громадськість щодо повернення підкам'янської ікони Матері Божої, яка перебуває наразі у Вроцлаві. Хто буде виконавцем робіт, чому саме Львівська обласна рада має бути власником нерухомого майна та інше? Свої пропозиції подавали й депутати Бродівської районної ради. Ігор Крискін наголосив на тому, що потрібно понизити політичний градус і закцентувати увагу на реконструкції вежі. Адже це перший інфраструктурний багатомільйонний проект, який фінансує ЄС. І такий шанс не потрібно втратити. Свою думку з цього приводу висловив і голова Бродівської районної ради. Сам проект ще має пройти, до речі, погодження в трьох міністерствах, наскільки мені відомо. Міністерстві культури, Міністерстві внутрішніх справ і Міністерстві фінансів. Ну, економіки, так? Все це потрібно ще виконувати. Це ще велика копітка праця над тим ділом. Звичайно, мало би бути обласною радою, щоб прийняти таке принципове політичне, господарське рішення, що після реалізації даного проєкту, коли він буде реалізований і завершення того періоду в даному користуванні, передати монахам-студентам. Депутат Львівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Панькевич хоче, щоб цей проєкт був справді паломницьким, культурним та релігійним, а не став ґрунтом для польських спекуляцій, як це вже відбувається у Готі-Пенязькій, тому вже бачить певні загрози. Бо в мене питання, які це паломники приїдуть? І з якою метою? Якщо це приїдуть такі паломники, як на Готу-Пенязьку, то я особисто, як людина, яка має не менше відношення до Підкам'янщини, до того краю, не хочу таких паломників. Якщо це байкери приїдуть з кресоярських організацій, які кажуть, що це вони приїхали на свої рідні креси, які обов'язково стануть їхніми, то я не хочу таких паломників. Ви таких хочете? Може, тут хтось є присутній, але я думаю, що більшість Підкам'янщини і нашого краю не хоче. Якщо ці наші недружні сусіди, які приїдуть під виглядом паломників, будуть цукерки розкидати дітям місцевих шкіл і знімати це на камеру і показувати на польських сайтах, як було. Якщо це приїдуть, щоб говорити нам, що українці то і робили, що нищили злочинним способом мирне населення і робили геноцид, і забудуть зачитувати телеграму польського президента і інших, то я не хочу таких паломників. Підкам'янський селищний голова Богдан Бутинський наостанок зазначив, що під час реалізації проекту хоче, щоб і релігійна громада, і місцева влада долучались до нагляду, а в перспективі передати будівлю стародавнього Підкам'янського монастиря ченцям-студитам, які вже 21 рік відбудовують святиню. З цією думкою погодилась абсолютна більшість присутніх.